Смакоту до Великоднього столу приїзд сьогодні голова обласної ради вихованцям обласного комунального геріатричного будинку-інтернату села Петриків Тернопільського району та обласного комунального дитячого будинку для дітей шкільного віку у Тернополі. Подробиці у сюжеті. В обласному комунальному геріатричному будинку-інтернаті села Петриків Тернопільського району близько 180 вихованців. Серед них 15 переселенців зі східних областей. Люди уже чекають Великодня і раді святковим гостинцям. Молимося, у нас щодня правяща служба Божа по родинку. Ми слухаємо і на суботу не правять. І так, і чекаємо Великодня, би ми були щасливі Господа Бога і дочекали того Великодня. Галина Овсієнко з чоловіком Миколою до Петриківського геріатричного будинку-інтернату у вересні переїхали жити з Донецької області. Жінка розповідає, залишатися у рідному місті Торез більше не могла, бо 8 місяців без пенсії та голод змусили шукати притулку. З голоду помирала, а що там сидіти? Чоловік ще лишився, а я поїхала перша, бо там должне опалення було включити. Я чого приїхала до Тернополя, бо мій тато тернопільський, з Купченців. От, після війни приїхали, на шахти набирали, то я там і родилася. Мама Вінницька, тато тернопільський, то я приїхала сюди. Перша Пасха в мене тут, да. Перше время плакала, все, психолог со мной балакала, все, все це пережити треба. Що, лишили двокомнатну квартиру там, всі вещи, все полишали, що в сумку тільки покидали, що необхідне, таке та й все. От. Живеться добре, кормлять добре, персонал дуже хороший, і медикаменти дають, і лічать добре. Традиції тут наші ви вже знаєте, як нас Пасху святкують? Знаю. Ні, там теж ходимо, святкуємо все, і навпроти церкви, де ми живемо. От, ходимо в церкву, святим Пасхи, на Різдво, на всі по свята ходимо. Ну, мало там ходять, то не так. Донбас є Донбас. Западна Україна більше, звісно. І хоча й тут добре, але вдома найкраще. Тому пані Галина сподівається, що скоро в державі усе налагодиться, і вони з чоловіком повернуться на Донеччину. В обласному комунальному дитячому будинку для дітей шкільного віку настрій також передсвятковий. Ми чекаємо всі Пасхи. Ну, це свято є для нас дуже важливим. Ми ходимо в церкву, святимо Пасху, а потім всі разом празнуємо. Ну, це така важлива подія, весела. Готуємося до Пасхи, ми робили крашенки. Робили ми курочок, такі до виготовлення, а також передусім ми готуємо до Пасхи, ну, це ж все ж таки Воскресіння Христове, і ми стараємося підготувати до Пасхи свою душу. Голова обласної ради Василь Хомінець наголошує, про людей, які потрапили у складні життєві обставини, маємо пам'ятати щодня, але особливо у час свят. Щоб вони відчували нашу підтримку не тільки матеріально, але й духовну. Перед день Великодня треба спішити до тих, до кого, можливо, нема кому привітати, так якби це мало бути з нашою християнською традицією, коли збирається сім'я за столом. Тобто є люди, яких в силу певних життєвих обставин опинилися поза межами своїх родин, сімей. Тому сьогодні ми відвідуємо пансіонати геріатричні, будинки, інтернати, інші заклади, де перебувають вихованці. Тернопільська обласна рада постійно опікується цими людьми. І ви бачите, створили і навіть при біді, яка є скрута економічна, стараємося, щоб ці люди не були обділені.